Привіт, народ! І сьогодні ми з вами будемо говорити про Петра Дорошенка. І у нас зараз так складаються ефіри, що прямо як в пісні співається, коли попереду Дорошенка, а позаду Сагайдачний, який проміняв жінку на тютюн та люльку, такий от він необачний. Тож, чим відомий, власне кажучи, Дорошенко? Дорошенко – це гетьман доби руїни, але він безпосередньо такий хороший державник. Він чіплявся за державний устрій, як міг, от прям руками і ногами. Єдине, що все його оточення і на міжнародному рівні, і внутрішнє оточення чинило тому спротив прямо аж бігом. І він мав мати от настільки велику волю, щоб протистояти їм. Уявляєте собі ситуацію. Він буквально пер проти всіх. Досить таки сильна була людина. І безпосередньо, давайте я про нього трішки детальніше розкажу, хоча про його юні роки ми практично нічого не знаємо. Він безпосередньо походив зі знатного такого роду козацького. Він був безпосередньо сином соратника Петра Сагайдачного. У нього були хороші такі козацькі коріння, треба сказати. Безпосередньо. І тому не дивно, що він зробив непогану кар'єру прямо зі старту. Він безпосередньо відомий тим, що веде полковницьку діяльність при безпосередньо Богдані Хмельницькому. Зараз одну хвилинку. Зараз. Ось. При Богдані Хмельницькому. Тут він себе зарекомендовує безпосередньо як хороший політичний стратег. Даруйте, військовий стратег, а не політичний. Тобто Богдан Хмельницький його об'їжджує як може. І всюди Петро Дорошенко показує себе майстром. Але ця справа була недовгою, тому що Богдан Хмельницький помирає. І починається безпосередньо наша історія. Стає гетьманом Іван Виговський, як ви знаєте. Петро Дорошенко, будучи в стані полковника, але вже такого відомого, він загалом-то не проти Івана Виговського. Ну, він подумав, як і багато козаків на той час, ну, є Іван Виговський, ну і добре. Ну, каже, що він такий гарний, ну і добре. Але справа в тому, що Іван Виговський, як я казала вище, подає поганий приклад. І щоб ви розуміли, народ, поганий приклад, він сильно заразний. Тому що далі буде Іван Виговський. Точніше, Іван Виговський, потім, як відомо, зараз у нас буде Юрій Хмельницький, також красавчик. Ось, уже два красавчика на голову. Ось ці двоє чудять дружненько. А безпосередньо Дорошенко за тим всім спостерігає. Якщо він просто сторониться безпосередньо діяльності Івана Виговського, тобто він його підтримав спочатку, але, як і більшість козаків, він не підтримав маневру безпосередньо. З Польщею він не підтримав гадяцьку угоду і подальшому всіляко сторонився діяльності гетьмана, то безпосередньо при Юрії Хмельницькому він, напевно, починає здогадуватися, що щось тут не так. Що ж у нас там не так? По-перше, Юрій Хмельницький, будучи слабким правителем, він добре розуміє, який йому треба сильний поплічник. Ну, це всі слабкі люди розуміють.
І тому Юрій Хмельницький суває його всюди, він робить з нього дипломата безпосередньо. Петро Дорошенко в цей час приймає участь в складних перемовинах з Москвою. Прям страшно складних. І в нього немає ресурсів, щоб якось безпосередньо на це все повпливати. Тому що головує тут безпосередньо Юрій Хмельницький. А Юрію Хмельницькому, як ви пам'ятаєте, мало сильно років. Його сильно звинувачувати за те, нібито й не годиться. Але з іншого боку, хто тут гетьман, також хотілося б дізнатися. Словом, там цікава ситуація. Але це все безпосередньо кує характер Петра Дорошенка. Далі буде ще краще. Тому що безпосередньо зараз давайте я зроблю так. Далі, після Юрія Хмельницького, він стає гетьманом. Уже серйозно він там стає, хоча, знову ж таки, він то стає серйозно, але він стане серйозним тоді, коли він гаркне на всіх дружно. Тобто це діє, це така стратегія, що ви розуміли. От не було певності в козацької старшини, що треба, щоб він був гетьманом. Його призначили гетьманом спочатку тимчасово, потім його затвердили. Потім, коли його вже затвердили, він ще боровся безпосередньо за владу з кількома опозиціонерами, так би мовити, в козацьких лавах. Там було весело на Січі, там була конкуренція. Того народ... Без конкуренції це також діло, знаєте, нехороше. Мені не подобається ситуація, коли молодець проти овець. Ні-ні-ні. Он Петро Дорошенко вирулив, значить, і ви в мене також красотульки. Просто мотайте це все на вус. Безпосередньо. Тобто конкуренція в політичній площині – це нормально. Єдине, що це політика. Часом треба, так би мовити, проявляти силу. І безпосередньо це якраз про Петра Дорошенка. Тим більше, що далі весело буде. Він що робить? Він явно мав план, так би мовити. Ну, тобто це не точно-точно, але можна прослідкувати з інформаційного поля. Тому що що він робить? Перше, що найголовніше для держави, це безпосередньо її кордон і монета. І те, і інше вводить Петро Дорошенко. От до нього такої, так би мовити, штуки ніхто не додумувався безпосередньо із козацької, із гетьманів, із козацької старшини, нікому то було не треба, а от Петру Дорошенку знадобилася. І монета, він стає чеканити власну монету, він нічого не знає. Він проходить на землі півдня стільки, скільки зможе, поки безпосередньо не починає ручкатися з кримськими татарами. Тобто він заходить як може. Але безпосередньо в нього йому починають портити життя. І як ви здогадалися, після того, що вчудив безпосередньо Юрій Хмельницький, Польща і Москва підписують Андрусівське перемир'я в 1667 році. І що ви думаєте безпосередньо, так би мовити, з чим зіштовхується безпосередньо Петро Дорошенко? Перше, от буквально його державу переполовинюють. Знаєте, от приходять два більш серйозні такі гравця і переполовинюють йому всю цю його діяльність. Кажуть, не буде тут держави, ми сказали, знаєш, і все. Що він робить? Він вирішує, ах, ви сказали? Нічого страшного.
І зараз трішки монтажу. Ні, давайте я його лишу. Був безпосередньо такий кадр, як Іван Брюховецький. Він, до речі, чудово зіграний безпосередньо Богданом Ступкою. Всім раджу подивитися «Чорну раду» і от придивіться от буквально до образу Богдана Ступки. Це буде вам, так би мовити, наочна художня історія. Тому що те, як я бачу Івана Брюховецького, загалом то непогано зігране Богданом Ступкою, треба сказати. Тобто він його підігнав, так би мовити, під історичні канони. З ним важко посперечатися, тому що Іван Брюховецький – це, так би мовити, такий політик, який вихований руїною. От якщо Петро Дорошенко вихований руїною в сенсі, що треба все налагодити, то безпосередньо Іван Брюховецький вихований в стилі, що треба все к бісовій матері зламати. Тобто, от іде воно все безпосередньо, так би мовити, зігзагом. От, значить, ми зігзагом тільки в 3D підемо, знаєте? І я вам зараз поясню безпосередньо, чого так. Тому що історія – це наука. І треба безпосередньо вам пояснити. Давайте я доведу вам свою думку, повернувши наших героїв. Івана Виговського. І, як ви могли здогадатися, ще одного слабака. Юрія Хмельницького. Тож. Так, зараз одну хвилинку. Безпосередньо постать Івана Брюховецького росла на основі цих двох. Я вам говорю це для того, щоб ви розуміли, що в політиці подібне притягує подібне. От якщо ви задали тренд, що можна хайпувати, приведу я вам приклад на українському ютубі, то це породить цілу хвилю спеціалістів по хайпу. Толку з них буде нуль, навіть колективно. Затечути ви їх будете за 10 кілометрів, навіть якщо запечатаєтеся в коробку якусь бетонну. Тобто там галусу буде чим маленько. Точно так само і тут. Іван Брюховецький побачив, що загалом, то якщо чудити так, як тобі подобається, то народу подобається це також. Тобто, це досить таки хитка структура. Коли народ не може вам безпосередньо порадити, а як добре буде взагалі-то. От цього не питайте в народу. Тобто, ви можете йому розказати всіляке різне, але як йому добре, народ вам не скаже. Тим більше, що часи змінюються, що саме гірше зараз. І у нас приходять на територію Гетьманщини великі гравці. І що з ними робити, козаки не знають. У нас в цей час наростає реакційне козацтво. Явно прослідковується така штука, як популізм. Подивіться «Чорну раду», я вам рекомендую з Богданом Ступкою. Тобто там то явно це все прослідковується. І Іван Брюховецький бачить, що це тема, що просто треба говорити народу те, що йому подобається. А наслідки то фіг з ним, знаєте. Тим більше, що Іван Брюховецький, він такий, він не тільки популіст, він ще продажна шкура.
Тобто, якщо ви просто популіст, то ви просто піджак, і певна річ, мали б ви совість, ви б не лізли в політику зовсім. Але є надія, що від вас буде толку нуль. Тобто, є ймовірність, що ви в гірших випадках чудите, але в кращому випадку толку з вас буде нуль. І ви будете просто мертвим баластом. А цей же ж Іван Брюховецький розуміє, що він же ж може монетизувати свій хайп, так би мовити. Ви думаєте, просто так чи що? Він вирішує, що оці два його вчителя, так би мовити, вони, так би мовити, не зрозуміли всієї суті. Вони, так би мовити, слабко думали. Вони, так би мовити, десь прорахувались. Треба було себе продавати подорожче. І він вирішує, що, значить, так, возитися з Дорошенком. Це, ясна річ, діло дуже досить-таки затратне. От хто-хто, а Дорошенко йому ж настріляє по-любому, і він йому настріляє, до речі. Дорошенко може настріляти, тут він майстер. І Іван Брюховецький вирішує, що треба прийняти, так би мовити, умову Москви. Ну це ж вигідно, ну там же ж гроші платять, так би мовити. І безпосередньо у нього будуть там свої соратники. Слово, він молодець, він продав країну не задорого. Дорошенка це страшно обурює, але на перших порах Дорошенка йому посміхається. Він каже, значить так, красота моя. Слухай мене уважно. Нам треба об'єднати Україну, тому що цей Андрусівський договір, він мені не подобається, якщо чесно, ні разу не подобається. В тебе бунтують козаки безпосередньо. Бачить тебе красоту такого при владі і бунтують страшно. Бунтують проти тебе, проти Москви, але давай зробимо так. Я віддаю тобі свою булаву і ти стаєш, так би мовити, єдиним гетьманом єдиної України. Як тобі розклади по карті? Але чогось Івану Брюховецькому це не сподобалось. От що, а чуйка, напевно, у нього була явно хороша. Він в таких розкладах не участвував. Він здогадувався, що Петро Дорошенко йому настріляє. Тож, що робить безпосередньо Дорошенко? Він повертається на Січ. І вирішує допомогти тим, хто проти Івана Брюховецького. І в цьому йому допомагає один такий хороший чувак, як Дем'ян Многогрішний. Що він робить? Він безпосередньо очолює повстання проти Івана Брюховецького, скидають ясна річ Івана Брюховецького. Беруть отакі, скидають. І гетьманом Лівобережної України стає Дем'ян Многогрішний. Але він соратник безпосередньо Дорошенка. І в них виходить такий собі двумвірат. Тобто Дем'ян Многогрішний, хоча я тут побачила стьоп над його фамілією, Многогрішний, ай-яй-яй, хоча він якраз таки нормальний, в нього тільки фамілія Многогрішний, а сам він людина нормальна, адекватна. Але справа в тому, що такі всі оці розклади не подобається безпосередньо Москві. 8 червня 1768 року Петро Дорошенко оголошує себе гетьманом обох берегів Дніпра. І ви думаєте, сподобається це Москві? Ні. Але безпосередньо, так би мовити, Петро Дорошенко до цього готовий. Він безпосередньо бере
і підписує мирний договір, навіть союзницький, так би мовити, договір з османами. Закрадається в серце підозра в народу, що цей договір готувався і готувався задовго, що, можливо, в основі цього договору лежали старі договори Богдана Хмельницького, які він заключав свого часу з османами. Тому що якось досить таки легко заключив безпосередньо мирний договір з Туреччиною, безпосередньо Петро Дорошенко. Що безпосередньо затвердив в 1669 році султан Мухаммед IV. Він визнавав те, що безпосередньо Петро Дорошенко стане в нас беєм українського Санджака. Притом стане він гетьман беєм довічно. І треба сказати, що безпосередньо Петро Дорошенко вибив для України досить лояльні умови. Зберігалася православна віра безпосередньо. Османи визнавали непорушність українських земель, грубо кажучи. Єдине, що гетьман обирався вільно, але довічно. Така хитра підлянка. Далі безпосередньо українське населення звільнялося від сплати податків, але тут треба сказати ха-ха, тому що ненадовго воно звільнялося від сплати податків, можливо, в договорі було прописано довше, але потім обставини зміняться, османи швидко, так би мовити, згадають, що українці їм винні податки. Словом, податки – це таке, але Туреччина більше не бере ясир з українських земель – це добре. Не споруджує мечеті на українських землях – це також добре. Безпосередньо і Османська імперія і Кримське ханство мають враховувати думку гетьмана, коли вони безпосередньо будуть укладати договір з Москвою або Польщею. Круто, круто. Ну і безпосередньо все, що видає султан, має перекладатися українською мовою, так би мовити. Договори мають підписуватися двома мовами. Умови непогані, треба сказати. Але це умови. Для того, щоб безпосередньо втілити оцю всю ідею в життя, Петру Дорошенку довелося, ой, як не солодко. Тому що безпосередньо козаки це сприйняли лише на перших порах і лише опираючись на його авторитет. Взагалі-то ситуація була досить хитка. І чим далі воно піде в ліс, тим більше там буде дров. Тому що, як ви знаєте, що безпосередньо турки у нас вірують в Аллаха, вони, так би мовити, не християни. Вони мусульмани. А козаки – християни. І на той час віра мала значення. От прям сильно принципове значення мала віра. Мова на той час не мала такого принципового значення, ну, напевно, тому, що всі говорили українською мовою, і, так би мовити, ще не було такого питання. А от віра – це святе для тогочасного суспільства. Ну, тобто важлива віра. І тут же ж по цій вірі проїхались, так би мовити. І хто? Наш гетьман Петро Дорошенко. От Петро Дорошенко, як знав, він безпосередньо не тільки карбує монету, у нього з'являється безпосередньо його охорона. Власна, немало, небагато 20 тисяч, щоб ви розуміли, людей. Найманці. Тобто там досить серйозні штуки були. Його авторитет різко впав, щоб ви розуміли. Якщо до того люди все ж таки розуміли, що він розумний і якось треба з тим миритися, то зараз
ох, не злюбив народ Петра Дорошенка. Але справа в тому, що ми, як історики, розуміємо, що договір з османами – це був, так би мовити, хороший хід. Він врівноважував ситуацію безпосередньо, принаймні на території України. Що він робив? Тепер ні Польща, ні Москва не могли нападати на козацькі землі. Вони тепер мали оглядатися на порту. А що скаже порта? А порта згодна? А порта ж ніфіга не згодна. Порта довго воювала з козаками, так би мовити. Порта не згодна ні разу. І на певний час, треба сказати, буквально роки на три, українські землі жили в мирі. Але оскільки у нас час досить скрутний, то не може такого бути, щоб то було надовго. І безпосередньо в Петра Дорошенка досить сильно портяться відносини з Османською імперією. Тому що починається польсько-турецька війна. На перших порах все було добре. Тобто під приводом того, що ми допомагаємо османам, Петро Дорошенко так непогано закріпився на українських землях. Хоча йому довелося повоювати зі своїми. Але він відхопив досить велику землю. Він дійшов аж до Галичини. Він пройшов і завоював Кам'янець-Подільський. Він дійшов до Львова. Словом, всі оцінили, що, так би мовити, апетити Петра Дорошенка такі нормальні взагалі. І ще, як він, зараза така, 5 жовтня 1672 року уклав Бучацький мирний договір, то в Москві очі стали спочатку червоними, а потім квадратними, а потім вони загорілися. Тобто це вже все, це край, це просто неможливо було стерпіти. І перше, що робить Москва, вона каже, не буду я терпіти твого, так би мовити, кращого друга. Безпосередньо вони йдуть на правобережжя. Дем'яном Новогрішного вони просто змітають. Він, правда, опирався, але то нікому не цікавило зовсім. Підходять безпосередньо до Чигирина. І там уже у Петра Дорошенка стає зовсім інша ситуація. Не дивлюсь на те, що Чигирин міг опиратися, але тим не менше. Червень 1674 року Петро Дорошенко був змушений здати Чигирин. Тому що він бачив, що йде бійня. Так козаки не хочуть здавати. Так, тобто він з ними всім серцем, але він розуміє, що йде просто бійня. Якщо він не зупинить цю бійню, згинуть чимало людей просто-напросто. І все. На цьому закінчиться ця вся ситуація. Тому він безпосередньо складає з себе гетьманську булаву і каже все, от далі без мене, якщо чесно. В нього безпосередньо гетьманські клейноди приймає Іван Сірко, він присягає на вірність цареві, словом, далі буде погано, але вже без Петра Дорошенка. Петро Дорошенко безпосередньо поїде на імперські землі, там він одружиться втретє. У нього була перша жінка. Припускається, що з любові, ну це таке, це часи тоді були веселі, там насправді бабка надвоє гадала, але, як правило, перше кохання – це прям
житті військових таких людей, і це серйозно. Але жінка померла, далі він безпосередньо одружився словом, фамілія була у його другої дружини Хмельницька, але вона була Богдану Хмельницькою, йому далекою родичкою, насправді. Словом, одружився він на фамілії Хмельницької, там шлюб не склався, тому що якраз цей період безпосередньо Петро Дорошенко махається, як не знаю хто. У нього повно проблем. І, словом, третій шлюб у нього був уже безпосередньо з росіянкою. Він помер собі мирно під Москвою. Така у нього історія. Але це нормальна історія на той час. Не треба, так би мовити, і переносити на сучасність, тому що подібних історій було багато, коли імперія в ті часи, вона була безпосередньо сильнішою. Тому що в неї було реально більше дурної сили. Імперія реально скоріше збиралася. Демократія, як ми бачимо, виживала як могла, і демократія мала подолати численні перешкоди. Але часи змінюються. Ви не переживайте. І наша задача якось все ж таки повчитися у Петра Дорошенка, зробити висновки з його діяльності і підтримувати Україну, підтримувати ЗСУ і підтримувати мій YouTube-канал. Я хитра зараза, я знаю. Все, народ, бувайте, па-па.